Сьогодні в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому не виявлено жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували 60 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме неправильний проїзд перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Не зафіксовано жодного ДТП. Загалом на службу 102 надійшло 67 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. 10-й обласний фестиваль ветеранських хорових колективів відбудеться 23 серпня у Хмельницькому. Співорганізатор заходу Михайло Люшня розповідає, у фестивалі візьмуть участь 26 колективів з Хмельницької області. Спочатку вони співатимуть гімн України під час підняття прапора України на Майдані Незалежності. Потім за їхньою участю відбудеться концерт у Хмельницькій обласній філармонії. Кожен хоровий колектив повинен представити дві пісні. Одна чи народна українська, а друга обов'язково до Дня Незалежності України, тобто тематика Україна. А в кінці пролунає фінальна пісня, яку вивчають всі хорові колективи, які мають взяти участь у фестивалі. Учаснику бойових дій, жителю Дунаївців Олександру Дармуросу, виготовили два очні протези в Одесі. Нагадаю, чоловік дістав вибухову травму під час розвідки поблизу села Золоте на Луганщині у 2016 році. Підірвавшись на міні, втратив зір. Згодом ампутували ліву ногу. УШ проходив лікувався та проходив реабілітацію. До України повернувся із собакою-поводарем Хеною. Про те, як колишній спецпризначенець бореться із фізичними обмеженими можливостями, розповість Михайло Жила. Це Хена, собака-поводир Олександра Дармороса. Без неї, каже чоловік, на вулицю не виходить. Хоча спершу, ще перебуваючи у США на лікуванні, від собаки-поводиря Олександр Дарморос відмовився. Запропонували мені, каже, що ми спробуємо добитися тобі собаку-поводиря. Я категорично відмовився, тому що для мене це було, знаєте, вже прийняте, що я не бачу і що я ж залишуся сліпим. Я з тим не погоджуюся. Але хотілося і по вулиці прогулятись. Хочеться, звичайно, багато підтримки, всі пропонують, але хочеться самому. Ось, і потім я все ж таки погодився. Після поранення на сході країни Олександр втратив зір. За 2 роки переніс 3 пластики обличчя і операцію на очах. 1 серпня йому виготовили тимчасові протези очей. Після операції поставити вже постійні протези, які формуються вже під мене, бо в мене там зруйновано все. Олександр зможе бачити лише після встановлення імплантів у мозок. Моя єдина надія – це біонічні очі. Вживляють чіпи, які підсилюють роботу сітківки. Ось. І люди, які не мали шансу взагалі бачити, вони бачать. Військовий підірвався на міні-пастці у 2016 році поблизу Золотого. Вибух. Я ще встиг скомандувати відходом. Хлопці вже підбігли, потім вже все. Отямився Олександр у шпиталі у Дніпрі. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. 8 медалей різного гатунку вибороли спортсмени Хмельниччини на всеукраїнських змаганнях з маунтенбайку. Про це повідомив тренер школи вищої спортивної майстерності Анатолій Білик. В перший день у гонці крос-кантрі з точки в точку перемогла Ірина Слободян. Серед юніорок срібну медаль завоювала Вікторія Пархомюк. Перше та друге місце серед молодших дівчат посіли Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. У гонці шорт-трек срібло виборола Ірина Слободян. Серед дівчат 2002-2003 років народження перемогла Наталія Свистунова. Серед дівчат 2004-2005 років народження першою та другою стали Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!